радіо на дотик. На дотик. Вітаємо улюблених дотичан. Цей випуск деокупації мізків трохи незвичний. Бо для того, щоб його підготувати, ми залишили нашу затишну і гостинну студію і відправились в Національний університет Запорізька політехніка до студентів і викладачів кафедри журналістики, спільно з якими, у партнерстві з якими ми і робимо цей проєкт деокупації мізків. Відправились, щоб взяти участь у дуже цікавій грі. Медіа-грі «Фейкотрощі». Ну, тобто розбиття і нівечення всілякої брехні, міфів і фейків. Цю гру проводив головний редактор факт-чекінгового проєкту, проєкту з перевірки фактів, який має дуже промовисту назву «Без брехні» Олекса Шарабура. З Олексою ми вже знайомі, він був в нашій студії неодноразово і вже брав участь, власне, у серії деокупації мізків. Зараз поговорили з ним про те, що вважаємо найбільш актуальним в сенсі перевірки фактів і тої облуди і брехні, яку множить наш ворог в інформаційному просторі. Ну і порушили одну важливу медійну тему, яка теж розноситься інформаційним простором, і на яку зреагували військові. Все це вашій увазі за кілька секунд. Радіо на дотик. На дотик. Як ви ставитесь до цього? От я зараз для себе шукаю цю відповідь, і як на неї реагувати журналістам і відповідальним ЗМІ? Ось це показове СЗЧ, яке, ну скажімо, вибухнуло, тепер горить. Пилі, тепер палає. Пилі йдуть різні. Ну тобто воно якось існує в медійному просторі, вже враження, що само по собі. Але звісно, пропаганда ворога на це теж реагує. Дивіться, я не любитель бути експертом з усіх експертиз, да, із усіх тем. І ми не говоримо зараз про саму ситуацію, да, що там відбувалося. Хоча Офіс Генпрокурора кричить, ми там в цьому бачимо ознаки кримінального провадження, а поліція каже, що він на лікарняному. Тобто зараз він ще не все здече, то що він це озвучив, свої наміри про щось там. Ну ми цього не стосуємо. Як це подається в медіа і як би це мало сподаватись? У нас же ще там всі плачуть за стандартами BBC. Вони показали одну сторону, показали реакцію другої сторони. Вчора мене вразила реакція, пішли до секретаря комітету Верховної Ради з нацбезпеки і оборони Романа Костенка. Каже, що ви з цього приводу думаєте? Він каже, я не знаю, хто такий не зділав, але... Ну і починає давати якусь там загальну відповідь експертного експерта. Якщо він був на контракті, то це там то-то-то-то, він абсолютно не знає ні ситуації, ні людини. Ну, він не навів довідки, тобто йому це було не цікаво, але до нього звернулися за коментарем, і він його дає. Бо він експерт з усіх експертиз, є ж цілий секретар там, і депутат сторічний. Тобто я не прихильник такого, але щодо медіа, да, як вони подали цю ситуацію. Молодці, ви підіграли його перформансу. Він це заявив, ви це розкрутили, показали. Чи шкодують вони, що це викликало реакцію і тепер там будуть порушені кримінальні провадження? І чи це вина ЗМІ? Тут вони ж, ну, ЗМІ скажуть, ми подаємося в другу сторону. Ми почули його, почули офіційну сторону, почули Офіс Генпрокурора, почули Нацполіцію, але ж тут же ж, ну, треба трішки вище бути, чи потрібно взагалі висвічувати цю подію, надзвичайну подію в лапках. Да, там, з надзвичайного я бачив там Масі Наєма, який сидить, який би і зараз воював. З його інтерв'ю я бачу, як він каже, я не хочу оформлювати інвалідність, тому що мене спишуть. А я хочу ще там на війну, умовно. Тобто, як поставився Масі Наєм до цього? Ну, я, будучи ЗМІ, я б туди звернув ракурс і спитав, як тобі отака заява? Він би розказав, що всі солдати збучені, та-та-та-та-та, і тому подібне. Може, була б така позиція. Але давати йому там студію, щоб що? Щоб викликати в частини суспільства, сказати, да, і мій хоче, і наші втомилися, всі давайте. І от якщо йому нічого не буде,
це знак, що можемо всі йти, тільки на камеру запишися, я не згоден з цією владою, все, я втомився, я ухожу. Або ж навпаки, тепер буде покарання публічне, щоб показати, щоб іншим було неповадно. І які десятки тисяч у нас зараз знаходяться в статусі СЗЧ, і про це говориться в медіапросторі. Тобто ситуація ж не виникла просто так. Це вже обговорювалося. Медіа вже все включене, вже є маса інтерв'ю, де розповідається, що є проблема. І командири розповідають, що я своїх відправляю, відпускаю, чекаю тиждень. Він їде на 3 дні, я чекаю тиждень, може він там банально запив. А може там проблеми з дружиною, адаптація, не встигає приїхати. По нього посилаю там через скількись, ставлюсь до цього з розумінням. Ну, це не то, що там всі, ніхто не було жодного дезертира, а тут раптом виходить один і каже, я медійна особа, виходжу. Він, да, як медійна особа, він нібито голос усіх, хто втомився. Але медіа мали б зважити не на те, що там його покарають, там, або не покарають, як це розкрутиться ситуація, а на те, як це сприйме суспільство і до чого це призведе в інших військах. Ви не про нього думаєте і не про проблему тих, хто втомився і справді хоче піти, а про інших, які скажуть, чекайте, а ми не втомилися? Ну, і не треба, ну, на мою особисту точку зору, це не треба було тиражувати. І що, тепер уже розхльобувати, показувати іншу точку зору, офіційну позицію поліції, і далі показувати, як ведеться розслідування, слухати адвокатів Гнізділова, розписувати його історію. Виявиться, що він інвалід і поїхав списуватися, умовно, там, раз він зараз на лікарняному. Або він зараз повернеться в частину після лікарняного. І все. А цю історію потім не висвітлять. Як би вона не розгорнулася, вже не повернешся резонанс, який, і він не про конкретного Гнізділова, і не про подію, що ось один виступив від імені всіх, а вона впливає на тих, хто не збирався. Тому тут оце користуватися стандартами BBC, дайте слово і тим, і цим, і це важливо, і це резонансно, тому давайте це всім покажемо, щоб що? Щоб спровокувати що? Показати проблему? Що люди втомилися, та, ну, медіа кричать криком про те, що мобілізація, там, не, що треба змінювати людей, що це все потрібно. Да? Ну, це не новина. Ну, тому тут небезпечно було на це ступати, і тепер уже спинити це буде неможливо. Ну, зараз перебити це ось офіційними коментарями, ситуація вирішилася, ми взяли інтерв'ю в командира частини, вони проводять службове розслідування, і що? А ситуація залишилася. Ось людина публічно вийшла, заявила, я йду. Ось тут тоді на завершення про ось це усвідомлення ЗМІ своєї відповідальності перед суспільством, ось про це щоби що. Ну, тобто підняти, порушити, сказати, так, це відбулося. Так, можна стандарти, такі рафіновані стандарти BBC. Але ми в війні, і у нас зараз ситуація, коли ворог використовує всі заборонені методи. Це не означає, що нам треба заборонити. Нам оце щоби що. Дивіться, тут треба підходити на такому рівні, як не підходять часто наші воїни, коли зараз кричать криком «постійна небезпека». Вимикайте там, умовно, телефони, не виходьте в інтернет, тому що в будь-який момент може по вас прилетіти будь-де. Останні випадки ці трагічні свідчать. Тобто, що секунди? От медіа зараз, які нібито повідомляють інформацію. Наша задача, яка ми подивили інформацію, був привід, ми його висвітлили, що вам ще? Ми безпристрасно його висвітлили, ось людина виступила, ми дали. Ось коментар іншої сторони, ми дали. Що вам ще? Ну, не така ж місія зими, не лише повідомляти. Раз вона там, умовно, там якась там контрольна, виховальна, а зараз контрпропагандна, то це щосекунди. Треба зважувати, які це може мати наслідки. Тобто, ну, підемо в іншу сторону. Коли вони не критикують владу, вони щосекунди зважують, що говорити. А коли це може вплинути на все суспільство і мати наслідки, які потім, ну, не спинити, то чомусь, ну, тут єдина там порада, умовно, це щосекунди розуміти, що ми в війні. І щосекунди зважати на наслідки, да, і наступати на горло не тому там свободі слова, а події, яка може мати не той розголос, який потрібен, або не ті наслідки, які ти зможеш контролювати. Ти висвітлив подію, собі пішов далі писати інші новини. А там розгортається якась трагедія. І ти такий, ой, ну я ж написав, я ЗМІ просто висвітлив. Тобто зараз не до часу просто там подавати інформацію, а постійно зважати на те, які це може мати наслідки
і для ворога в тому числі. Тому що ось я подивився по телеграмчиках, то Скабєєва в перших рядах опублікувала це інтерв'ю. Тобто це кому на радість. Радіо «На дотик». «На дотик». Хочу вас запитати, але ви можете не відповідати. Ось цей випадок і хвиля ним піднята, бо це про інформаційну війну. Це показове медійне СЗЧ. Людини, яка доволі поважна, відома, громадський активіст, далі гарний воїн. І тепер, щоб привернути увагу до того, що відбувається, що досі нема закону про демобілізацію. І закон про мобілізацію, делікатно кажучи, не витримує критики. Ну зараз я навіть не про те, що закон, а про сам вчинок. Якщо хочете, бо мені цікаво ваша думка, мені цікава думка тих, хто на фронті. Ну, якщо хочете, якщо ні, залишаємо. Я вже 2,5 роки в армії, я міг би давно вже піти в СЗЧ, але чомусь цього не зробив. Хоча теж було важко. Але я не можу засуджувати людей, тому що різні мови, різна психіка, різні ситуації. Тобто тут має бути дуже індивідуальний підхід. Тобто тут не можна сказати, що от він поганий, а командири хороші, або навпаки. Треба брати індивідуально. А там, де публічність так. І дуже широкий галас, розголос, то, як на мене, там не дуже багато правди, або дуже багато чогось. Ну, це дуже суб'єктивна медика. Або бажання привернути увагу до своєї персони особисто, що помогіть і спасіть. Вибачте, є налагоджені механізми взаємодії. Навіть зараз прийнятий був закон про, що перший раз можна. Перший раз можна, да. Ну, да. Дуже спірне насправді. Але я так детально прямо його весь не прочитав, не ознайомився, але... Це ж теж прецедент, який може мотивувати, мотивувати перший раз піти в СЗЧ. Тобто тут треба розбиратися. Але я так розумію, що проблема набула великих масштабів, і тому відбуваються такі процеси і в законотворчій діяльності, і в цілому, що з цим щось треба робити. Так, проблема є, її треба вирішувати. Це те ж саме, що і по всім іншим нашим напрямкам. Як тут, щоб ворог не скористав, ну, принаймні, зменшити те, як ворог може цим скористатися, коли це в медійному вже, ну, вийшло на такий медійний рівень? Мені здається, воно почало виправлятися, бо держава показала, дивіться, хлопці, якщо ви пішли, ви можете повернутися, ви отримаєте штраф, зарплата там буде вичитана за пару місяців чи за місяць, дивлячись, скільки вас не було. Але головно наказуємо, це не буде відбуватися. Тобто в тюрму він не попаде. Далі, мені здається, є психологи, про котрих Юра казав. Тобто людина повертається, має з'явитися психолог і говорити з ним, попрацювати, чого він пішов вияснити. І якщо він нам потрібен, і він може виконувати якусь другу роботу, його можна посадити на місце тої другої роботи, яку він гарно буде виконувати. Тобто держава вже запустила процес, і мені здається, воно вже потихеньку починає працювати, бо є повернення. Я не скажу, що вони такі прям грандіозні, але вони вже є. Тобто люди приходять і намагаються далі якось працювати, робити щось. Якщо дозволити, думка, мені вважається, що проблема в чому, що зараз до війську, от на початку пішли максимально мотивовані. Так. Зараз вже йдуть менш мотивовані, м'яко кажучи, люди. І відповідно, таким людям складніше інтегруватися в армію. Мені довелося рік інтегруватися. В тому сенсі, що я звик жити в своєму цивільному житті. Да? У мене якісь були звички, графік і так далі. А тут все це руйнується. Це вже проблема психологічна. Окрім того, тобі дають бронік, каску. Тягати, можливо, ніколи в житті не тримав. Це треба тягати, тобто треба витримувати фізичне навантаження. Звісно, що люди, які в цивільному житті не звикли до таких випробувань, виникає такі проблеми. Але це робота. Цим треба працювати, це треба налагоджувати цей процес. Я тут про те, що наскільки в медійному, одна справа – допис в соцмережі і такий вчинок людини. Інша – коли медійники підхоплюють і на загальноукраїнський рівень це вже виводиться в медійну площину. Ось я про це, і як, на вашу думку, коректно було б діяти журналістам і відповідальним медіа? У журналістів є кодекс, вірно? І вони мають зважити,
І... Журналістська етика. І є журналістська стандарт. Я його зараз вивчу. Да. І є шість основних журналістських стандартів. Так, ось. І згідно цих стандартів, мені подобається, чому дивитись BBC. Тому що журналісти BBC, вони дуже суворо дотримуються цих стандартів. І це помітно, тому що вони дають можливість різні думки на цю проблематику подивитись. Плюс об'єктивно перевіряють факти. Але вони так, дуже цивільні. Вони BBC та, знають, як працювати. Так, вони відсторонюються трошки від цієї проблематики. Їм менше все, так, я згоден. Ну, це є як так, один із прикладів стандартів виконання цих. А в нашій ж суспільстві, ну, я розумію, можна щось виправдовувати, щось ні, але плюс гонитва за якоюсь новиною. І, клікабельністю. Так, клікабельністю. І якби не сталося так, що це якраз не допомагає Україні, а в гіршому випадку навпаки шкодить. Свобода слова має бути. Об'єктивна проблематика має розглядатися, тому що вона є. Якщо ми не будемо цей вибух освічувати, так, ще так. Сильніше вибухне. Це вибухне десь в якомусь більш серйозному плані. Тому про неї треба говорити, але об'єктивно. Розбирати по фактам, чи дійсно ця людина є тою, кому вона називає, чи дійсно ті факти, які воно озвучує, слова, скажімо так, не факти, а слова, є фактами, чи є вони дійсно, тобто питати другу сторону цього конфлікту, чи дійсно так, тому що може з'ясуватися так, якщо ви попитаєте, наприклад, командира, і мало того командира, тому що це може бути як зацікавлена сторона, наприклад, побратимів, що це за людина, чому вона пішла в ДЗЧ, то, можливо, виліться не дуже приємні факти про цю людину. Я не кажу ж конкретно в цьому випадку, але таке теж буває. Що, ну, я вам наведу такий приклад. На жаль, мій загиблий друг Олександр, медик. От він розказував таку цікаву історію, що от на бойових, коли хлопці виходять, є такий людина, психотип, панікер. І коли хлопці знаходяться на позиції, це завжди є, ну, ризики, є, мало того, що ризики, є вибухи, є постійна небезпека постійна. І от такі люди, вони проявляють паніку. І Олександр, цей медик, він мені казав: Юра, от таких перших треба вирубати. Ну, мається на увазі, не буквально. Я розумію, да. Чому? Тому що вони підбивають народ на паніку. Вони кажуть: командири, всі нас зрадили, всі нас кинули, давайте відходити. Тобто ця людина підбиває колектив на те, щоб колектив залишив позиції, щоб врятувати насправді своє персональне життя. Але якщо ти як би колективом йдеш, вроді вже твоя провина розповсюджується серед всіх учасників. Да. І відповідно не один був такий випадок, на жаль, коли такі люди підбивали на відхід і люди гинули. Я персонально, особисто не знаю такі випадки, коли хтось панікував і казав, все пропало, командири, треба тікати. І в цей момент, це, ну, не буду називати зараз конкретні назви населених пунктів. Чому це відбувалося? Тому що піхота сиділа на той час в окопах, працював танк. Так, да, це страшно, це неприємно витримувати. Не кожний може витримати. Але командир взводу, по-моєму, тоді запанікував, дав команду на відхід, не порадившись навіть з командуванням вищим. І коли вони відходили, відповідно, танк їх побачив і знищив. На жаль, так відбувається. Тому треба розбиратися по факту, що це за людина, що вона говорить, чи відповідають ті слова дійсним фактам, і вислуховувати другу сторону. Тоді це буде об'єктивний розгляд проблеми, вона буде розглядатися, і, ну, якби ми не будемо її замовчувати. Радіо на дотик. На